Ужгородці готуються до захисту від окупанта. Своїми руками готують вибухові коктейлі для тих, хто має намір посягнути на цілісність України та спокій закарпатців. Бандерівські смузі. Welcome drink для наших гостей. Щоб гарячий прийом їм зробити. Працюють сім'ями. Пляшки наповнюють пінопластом навіть діти. Кого будеш нам пригощати? Русських. Скажу, що це водка, і дам їм. Збоку чоловіки розливають бензин та іншу рідину. Тим часом інші волонтери пораються з тканиною. Отак рву і все. А як іначе? Ви що, дівчинка, мила? У мене повно людей зараз, біженців. Моя дочь допомагає, внучка їздить, збирає. Внук взагалі йде. Внук взагалі уходить. Тварь. Вибухові коктейлі готують вже другу добу поспіль. Активна праця згуртувала десятки містян. Ми збираємо все, що може нам допомогти в приготуванні бендерівського смузі. Тому ми збираємо пляшки, ми збираємо оливу, збираємо бензин, скотч, ганчірки, бутилки, ящики. Вчора тут було просто тьма тьмуща людей. Люди всі згуртовані. Ні від одної людини я не почула ні одного запитання, крім того, чим допомогти. Я стаю, я працюю. Жителі звозять все необхідне. І паливо, і тканини. Пляшки шукають, де можуть. Волонтери розповідають про потреби. Слава Україні!